Здоров'я, пані і панове. Телеканал «Київ» продовжує свою роботу. Це прямий ефір, це погоджувальна рада. І ми, власне, зібралися тут, аби поговорити про перспективи, про життя, про сьогодення, про майбутнє. Все разом з людьми, які уособлюють собою сьогоднішню Київську міську раду. Я із задоволенням хотів би сказати, що ми працюємо в Центрі публічної комунікації і інформації Київської міської державної адміністрації. Дякуємо колегам. І разом з тим хотів би представити наших гостей сьогоднішніх. Тетяна Меліхова, представник депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Пані Тетяно, добрий вечір. Добрий вечір. Юрій Сиротюк, голова депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Юрію, добрий вечір. Добрий. Наталія Манойленко, голова депутатської фракції об'єднання «Самопоміч». Добрий вечір, пані Наталія. Вітаю вас, вітаю, шановні глядачі. Андрій Странніков, голова депутатської фракції «Солідарність». Пане Андрію, добрий вечір. Добрий вечір. І Павло Тисленко, представник депутатської фракції «Єдність». Пане Павле, добрий вечір вам. Насправді у нас є, звісно, план. Ми з вами його попередньо вже обговорили, але є сенсаційні новини, з якими ви прийшли. Я вже бачу, як достатньо ви активно між собою обговорюєте. Те, про що ми весь час говорили тут на Погоджувальній раді, здається, відбувається. 7 числа є сесія міської ради, 23-го вже є сесія міської ради. Прокоментуйте, будь ласка, про що мова йде, тому що 7-ма якась вона не та, що запланована, да, позачергова сесія чи як? Василь, ми зовсім не про те говорили. Ми говорили про те, що міський голова не приходить, не збирає депутатів, не збирає подібну раду. Що ви збираєте тут? Ми казали минулого тижня, що треба провести президію і провести планову сесію. Ну, слухайте, це нам нову програму треба робити. Президія міської ради. Якщо можна, що це за сесія 7 числа? Просто міський голова боїться проводити повноцінну сесію, йому треба закрити якісь свої питання. Він, напевно, що змовився припинити діяльність самоврядування. І тому дивіться, ми з вами спілкуємося. Він ще нас не кликав керівників депутатських фракцій. Може, вас когось кликав? Може, ми знаємо порядок денної сесії? Може, пане, я думаю, що на Погоджувальній раді, давайте так, як дійсно в Київраді, шляхом підняття руки, да? Записавшися. Я хочу сказати, що фракція «Батьківщина» давно вимагає проведення позачергової сесії, тому що є такі питання, які на сьогоднішній день треба вирішувати невідкладно. Ну, перш за все, період коронавірусу, в нас декілька медичних закладів опинилися без заробітної платні, вони виходять на стіни, під стінами Київради, мітингують, вже кажуть, що будуть розпочинати акцію голосування. Треба голодування, треба ці питання вирішувати. Да. Друге, це ми бачимо, що зараз на Крушельницькій, на жаль, два таких випадки сталися, вибухи газу, і там є постраждалі, і треба людям вирішувати теж питання. Там, да, на 7 число. Тому я думаю, що треба невідкладно збиратися. Да, пан Андрій. Ну, я не знаю, Юрій Миколаївич, що має на увазі під словами меру, треба вирішити свої питання. Якщо питання послаблення, наприклад, для пільгове послаблення для підприємців, це питання мера, да, звичайно, це питання мера. І тому що під час ковіду, під час пандемії економіка фактично в місті Києві стала. Якщо ми говоримо про роботу літніх терас, яким зараз пропонується надати пільговий режим з рішенням Київради. Якщо ми говоримо, я маю на увазі по пайовій участі, тобто, тому що вони додатково ще мають сплачувати. Якщо ми говоримо про спортивні організації, підліткові клуби, які опинилися зараз на межі банкрутства у зв'язку з пандемією, тому що вони стояли, і зараз один із проєктів рішення – це якраз надання їм пільгового режиму. Інший ряд питань, пов'язаних саме з боротьбі з пандемією, звичайно, це питання Київського міського голови, але це питання... Чому ми плануємо це зробити? Чому три місяці сесії не збираєте? Але в той же час це і наше з вами питання як депутатів. І кожна фракція, на мою думку, повинні ці речі підтримувати. А невідкладна сесія через те, що якраз накопичилися ті питання, які потребують свого негайного вирішення. Так чому три місяці ми не збиралися взагалі? В плановому режимі комісії збираються. Юрій Миколаївич, приходьте, у нас комісії збираються щотижня. І голосуємо ці всі питання. Судно числа буде планова сесія. Планова сесія так, як ви цього хочете. Якщо є якісь питання, які ви вважаєте невідкладними, припинилися суди над розглядом Небесної Сотні, тому що сесія міської ради не продовжувала дані дії присяжних, тому що кучко сесії не збирає. Ну, ваш голова комісії, значить, не подав. Комісія зібралася, подавайте проєкт рішення. Комісія звернулася ще місяць назад, невідкладно просто сесію. Пане Юрію, ну, майте совість, всі ж повинні сказати. Ми ж тільки за, ми ж за дискусію. По 23 числу, які очікування є?
Ну, по-перше, я хотіла би сказати, що вже фактично півтора року Київська міська рада нормально не працює. У нас величезні прогалини у роботі, і починаючи з минулого року, це десь по 4 місяці. З останньої сесії минуло близько 3 місяців, і дійсно вже накопичилась величезна кількість питань, ті, про які говорила Тетяна Іванівна, це тільки, ну, надгострі, але є ще дуже багато гострих питань, і до мене особисто звертаються громада Протасового Яру, інші представники. Там же цілий проєкт є по Протасовому. Так, є два проєкти рішення, які стосуються безпосередньо питання недопущення скандальної забудови. Громадськість уже рік чекає цього проєкту рішення, і нарешті він був зареєстрований, і нарешті він повинен бути проголосований. Люди дуже чекають. Це не одиниці, це тисячі людей. Тому ми повинні діяти відповідально і повинні якомога швидше відновити регулярну роботу. Я вважаю, що налаштовані на роботу. Я вважаю, взагалі, пане Василю, що чекати до 23-го нема сенсу. І треба якомога швидше. Після 7-го треба якомога частіше збиратись і вирішувати накопичені питання. Їх надто багато. Питання канікул взагалі зараз не стоїть. Ну, ми не працювали стільки часу, це Київська міська рада. Ми маємо обов'язок перед киянами відновити нормальну роботу і вирішувати питання, бо люди в біді. Пане Павле, які вас... Дякую. Дійсно, треба казати правду. Сесії не було близько там 3 місяців, більше навіть. Це правда. Ну, тобто, різні політичні партії, різні політики, можливо, будуть все це по-іншому якби інтерпретувати, так? Тобто, робити якісь свою інформацію з цього приводу. Але ситуація дійсно більше ніж 3 місяці не було сесії. Дійсно скопилася величезна кількість питань, які потребують вирішення. Тому всі депутати і фракція єдності якби напоготові і готові бути на сесії і працювати. Слава Богу, все розібралося, бо це так. Така сенсаційна історія, яка от виникла абсолютно перед початком нашого ефіру. А тепер до моменту, який називається місцеві вибори, все ж таки якби рухається країна в цьому форфакторі, хоча починають час у часу виникати запитання, чи будуть, а чи як, а може якийсь карантин треба і так далі. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль допускає скасування місцевих виборів восени в разі введення тотальних карантинних обмежень. І, в принципі, як сказали в Верховній Раді, наступний тиждень пленарний, цей повинні якось вирішити питання взагалі з тим, щоб запустити процес місцевих виборів. Це в контексті того, що парламент скоротив фінансування самого процесу місцевих виборів. Ну і є новації, там, до речі, теж хотів би обговорити з вами, тепер можна ж голосувати за місцем проживання без прописки. Тобто от в цих умовах і тотальне домінування на великих виборах представників партії відомої, да, «Слуг народу», і от в цій обстановці. Вибори треба, не треба, як вам видається? Вибори – це конституційна норма. В Конституції записано, 25 жовтня відбуваються чергові місцеві вибори. А для чого, це скидання? Перше. Тоді? Друге. А чи можна провести вибори цього 25 жовтня? Є питання, не тільки коронавірусу. Незбалансоване виборче законодавство, яке напрацьовується, починаючи від виборчого цензу, введення майнового цензу, коли кандидат на посаду міського голови міста Києва мав би внести понад 4 мільйони гривень. Більше, ніж президент. Закінчуючи з тим, що Центральна виборча комісія вже офіційно звернулася до парламенту, що так неграмотно виписаний закон, що вибори неможливо просто технічно провести. Тому і є ще одне питання. Ми на марші децентралізації. Будуть проведені вибори. Якщо децентралізація не буде закінчена, вона вже закінчена не буде 100%, тому що не встигнуть нести зміни до Конституції. Значить, що в нас буде відбуватися? Будуть вибори до районів, а в Україні вже зараз понад 100, близько 150 територіальних громад є, дорівнюють району. Буде одночасно на тій самій місцевості, буде районна рада, яка буде мати якісь функції, і територіальна громада. Ці питання треба всі знімати. Але оскільки нова влада виявилася абсолютно безграмотною, вона їх не зняла, то Конституція просто зобов'язовує проводити вибори, але країна до цього не готова, навіть виборче законодавство не готове. Тому навіть зараз ніхто не знає, чи зможуть
за такої безглуздої, безграмотної влади нормально провести вибори до місцевих рад. Я хотів підтримати цього свого колегу з приводу того, що дійсно, якщо 13-17 липня не буде оголошено запущений механізм, тобто юридичний механізм, так, то взагалі. Дійсно, я погоджуюсь з паном Юрієм з приводу того, що багато виникає питань взагалі до сьогоднішніх виборів, взагалі по якій системі, як, що. І дійсно, часу практично немає. Тому є великі сумніви. Але я ще хочу одне сказати, що нас цікавлять відновлення районних рад. Ми тут всі це обіцяли. В Києві мають бути не тільки до міської ради, і про це зараз а до районних рад вибори. І на жаль, оце на сесії перше має розглядатися. Я хотіла би якраз підтримати колег, що дійсно вже рік нам обіцяють новий закон про столицю. Той, який був розроблений, він абсолютно недолугий, дуже довго доопрацьовувався, але так і не доопрацювався до того рівня, який взагалі робить його прийнятним, і який можна було б технічно реалізувати. Відповідно, наразі людей просто знов обмануть. І люди, кияни, які чекають районних рад, які чекають нашої київської децентралізації, бо зараз Київ у найгіршому стані з усієї України. В нас немає місцевого самоврядування. У нас надмірно централізована влада. У нас район по 300 тисяч населення не мають свого представницького органу, немає виконавчих органів. І все це їм обіцяли, але їх просто обдурили. І не буде цього зараз. Відповідно, це за таких умов я взагалі вважаю, що це дуже непорядно до виборців зараз їм продавати ту саму партію і говорити, голосуйте до нас, бо вони нічого для киян не зробили за цей час. Якщо можна, владну фракцію ми трохи пізніше залишимо. Я хочу долучитися до думки колег, що нічого не заважає на сьогоднішній день об'явити вибори. Якщо буде ускладнюватися ситуація, завжди можна їх приймати рішення про перенесення. Питання дуже багато дійсно всіх цих нестиковочних. Але ж дозволити, як в місті Києві за період Черновецького Попова Київрада працювала не 5, а 7 років, мабуть, це теж нереально. Якщо в когось є застереження, що якщо від партії «Слуга народу» там всі округи Верховної Ради забрали представники єдиної політичної сили, то думаю, що прийшов певний час, люди вже побачили, що нове обличчя – це шлях ще більше в нікуди, ніж ті, хто вже перевірений часом. Те порівняння, як було в 2012 році, коли по всім округам Верховної Ради практично були закриті депутатами від «Батьківщини», залишилися тільки ті, де ми домовилися зі «Свободою», віддали там два округи, а решта – це наша перемога. Один округ, віддали Віталія Кличка. Все. Тому давайте йдемо на вибори, треба працювати. Те, що стосується районних рад, от є зараз голова фракції від Віталія Володимировича Кличка, м'яч на їх полі. Тому що є декілька проєктів, рішень, які були підготовлені, вони зараз в замороженому стані, про відновлення районних в місті Києві рад. І обіцяв Віталій Володимирович, що разом з наступними місцевими виборами до цього питання можна повернутися і вирішувати питання районних рад. Тому це дійсно треба узгодити все з мером і виходити на Київраду. Давайте так. Перше, вибори перенести. На сьогоднішній момент юридичних підстав я не бачу взагалі ніяких. Міняти Конституцію зараз ніхто не буде, і це абсолютно неможливо зараз навіть в терміни. І ви спокійні за 13-17 липня, вони так чи інакше запустять? Ми готові до виборів. Більше того, ми вважаємо, що вибори мають проходити в конституційний термін. Тобто ця Київрада не повинна бути простроченою, як колись Київрада Черновецького. От однозначно. І перенести їх зараз законодавчої можливості немає. Єдиний шанс – це, назвемо це, або єдиний шлях – це ввести надзвичайний стан у зв'язку з пандемією. І на цей період, звичайно ж, ніякі вибори в Україні проводитись не будуть. Але мені здається, що це зараз сценарій, який невигідний нікому взагалі. Тому розмови про те, що вибори можуть не відбутися, я би зараз не вів. Інша річ, як вони відбудуться, тут я зі своїми колегами погоджуюся. Тому що я не знаю, чим думав Кабмін
і думала Верховна Рада, коли 1 мільярд 200 мільйонів забирали з місцевих виборів, коли коригували державний бюджет, розуміючи, що цих грошей якраз буде не вистачати восени, то я ж кажу, до якості проведення їх питання залишається. З приводу районних рад, з приводу нашої позиції, ми давно про це говорили. Але відновлювати радянські районні ради, як вони були іще за старим законом, зараз це абсолютно передчасно. Зараз на виході є справді той закон про столицю, який регулює повноваження районних рад, порядок їх утворення, їхній зв'язок з Київською міською радою, порядок формування виконавчих органів, взаємодії з адміністраціями. І це вже питання, як ви кажете, на нашій половині поля м'яч? Ні, не на нашій. На половині поля Верховної Ради. Вони нам закон обіцяли іще восени минулого року. Ми його зараз чекаємо і будемо діяти відповідно. Так вони ж збираються на канікули йти абсолютно після 17-го числа. Передбачені існуючим законом. Вони ще раз, відмовлювати районні ради старого радянського зразка, це торпедували в часи Порошенка. Називається псевдо-місцеве самоврядування. Слухайте, хто заважав? Представник вашої фракції очолював 4 роки. Ви були депутатом районної ради коли-небудь? Ні, я не буду. А я був. Я вам хочу сказати, це псевдо-місцеве самоврядування. Тоді скажіть місцевим ініціативам по Києві, що вони мають з кожного питання, з питання громадського туалету, їхати на Хрещатик. Чому вони не можуть піти в свій район? Немає таких питань. Немає таких питань, Юрій Миколаївич, не вводьте в оману людей. Всі питання, тому що питання до списання громадських туалетів зараз вирішує Київська міська рада, яка мала займатися стратегією. І ще раз, Київська міська рада займається тим, чим наведено в повноваження. Ми делегували районним адміністраціям, так, це не районні ради, але ми на одній з останніх сесій делегували районним адміністраціям достатньо багато на місця повноважень. Ну це суперцентралізація, це пряме президентське правління, те, що почав Порошенко. Так, а ніхто не говорив про децентралізацію, скасував районні ради. І ще раз, вам шашечки чи їхати? Якщо ви хочете просто саме явище, як районні ради, да, окей, можемо завтра їх створити. Андрій Миколаївич, ви в рейдерський спосіб, через окружний адмінсуд міста Києва, через громадську організацію «Наждак», лідер якої сидить в Росії, ФСБшник, не проводили вибори в районні ради, вам було вигідно мати пряме президентське рішення? Яке відношення ми маємо до суду? Яке відношення ми маємо? Це дискусія. Це якраз є дискусія, просто коли йде апеляція до мера, до Київський міський голова керує адміністрацією. Київський міський голова керує адміністрацією. Шановні, давайте, дякую, спасибі, вас ми почули, насправді. Те, що районні ради, це питання виникає, правда, є нюанс, в який спосіб, з якими повноваженнями, з якою там широтою прийняття рішень, воно присутнє. От тут, принаймні, на Погоджувальній раді всі представники всіх фракцій про це говорять. Єдине, що в цьому зв'язку, коли от дивимося там рейтинги, заміри і так далі, ви не боїтеся, от як кияни, що прийдуть випадкові люди в міську раду, і ви повернетеся, і вам доведеться з ними знову працювати? Дивіться, вибори місцеві – це зовсім інше, ніж вибори Верховну Раду. Абсолютно. А люди на місцях вже оцінюють ту роботу, яку вони можуть оцінити. Наприклад, конкретно по конкретній людині або по конкретному кандидату. Це по-перше. По-друге, я хотів би все ж таки зупинитися трошечки на районних радах з приводу того, що дійсно, якщо, наприклад, районним радам не дати повноваження, а саме головне, не дати бюджет, ну нічого ці депутати не зроблять. Так, от, так. Але і пан Юрій тут правий з приводу того, що так, був час, праві, все, був час для того, щоб говорить, це питання врегулювати. Да. Треба казати правду. І це реальна правда. Дякую. Я хотіла би додати, я особисто брала участь в усіх робочих групах, які відбувалися у Верховній Раді з питання нового закону про столицю. Так от, там розгорнулася дуже жвава дискусія. І так і не зрозуміло до кінця, чи цей закон взагалі передбачає повноваження для районних рад, оскільки це вступає в суперечність до положень Конституції. І на одній з останніх зустрічей, на якій була присутня, якраз було резюме, що не можна в цьому законі закріплювати повноваження райрад, що Київська міська рада повинна сама делегувати ці повноваження. Але тоді виникає запитання, чому за ці 4 роки, за 5 років це не було зроблено? Адже це була одна з обіцянок людям на Майдані дана, що була децентралізована влада, що влада буде в Києві наближена до людей. Були створені якісь робочі групи, дуже багато про це говорили. Самопоміч виходила разом з іншими фракціями блокувати трибуну. Ми вимагали, щоб ця обіцянка була виконана. Ми готові були за це голосувати. Нам не вистачило буквально декілька голосів. Ну, на жаль, тут
називаємо речі своїми нормою є врахованими в законі про столицю. Пане Василю, я говорю про те, що Київська міська рада могла і зобов'язана була це зробити, але не вистачало декілька голосів. І, на жаль, це була фракція Солідарність, удар Солідарність, яка не дала голосів. Не дала голоси, так, для того, щоб прийняти це рішення. Дала. Так, наша і Батьківщина, Свобода, Єдність давали за це голоси. Я поясню свою позицію, яку, я думаю, тут до мене пояснювали багато людей. Тобто ми проти того, щоб районні ради відновлювалися за зразком старого закону. Юрій Миколаївич, я вам відкрию секрет, навіть коли були районні ради, тоді громадські туалети теж списувалися Київською міською радою. Так само було, тому, що все те саме. Ми перетворимо це історію на діалог і в окремої ситуації. Ще раз, ми обіцяли в тому форматі, який буде ефективним. Давайте на вівторок напрацюємо ефективний формат, розглянемо це порядком першим. Хороша ідея. Якщо не розглянемо, без закону, ви хочете сказати, що без відповідного закону. Є пропозиція перевести на президію. Так, йдемо далі, друзі, я зрозумію, що гаряча тема, але вийшли ми з висновком. Вівторок ви зустрічаєтесь, пропозиція така. Біля трибуна. Біля трибуна всередину розказуєте в нас на програмі, як воно все відбувалося. Теж питання важливе, якби ми почали говорити якісь загальнонаціональні речі, але вони абсолютно прив'язані до місцевості. Парламент сьогодні ж розглядає законопроект про гральний бізнес у другому читанні. Так чи інакше, цей гральний бізнес ми вже піднімали на наших програмах. Перше читання з певними умовами пройшло, а в другому читанні зникає. Гральні автомати можуть бути тільки в п'ятизіркових готелях, а зараз вже і тризіркові з'являються, і чотиризіркові. Має бути обмежена кількість гральних автоматів в країні з врахуванням чисельності населення. В першому читанні була норма, в другому немає. Зникла норма, яка не дозволяє розміщувати гральні автомати ближче, ніж 500 метрів до дошкільних закладів освіти, шкіл, дитячих розважальних центрів. Гральні автомати, якщо розміщувати, то тільки в самих приміщеннях готелі, а не на території готелі, як вже йдеться в законопроекті. Проєкті і так далі, і так далі. Для Києва гральний бізнес, наскільки він якби критичним, присутність, відсутність, наповнення бюджету і так далі. Пане Василю, та ситуація, яка взагалі склалася з гральним бізнесом, і та вакханалія, яка була з гральним бізнесом. Це ж податки, бізнесом, все ж таки, гроші. Слухайте, коли вже ці автомати ставили напроти шкіл, напроти дитячих садочків, і люди, які там і так не мають на сьогоднішній день роботи, і десь заробили ту копійку, і йшли, і все це спускали, і потім та сім'я не мала що, ну, якби їсти, харчуватися в цій ситуації, то в будь-якому випадку регулювати треба. Це по-перше. Зрозуміло, що величезне і дуже впливове лобі, яке зараз і ви доводите цими фактами, які ви зараз самі навели, з приводу того, що вони в процесі розгляду там в першому читанні, вони знімають багато обмежень, які на їх погляд треба зробити. Але на мій особистий погляд, я думаю, що і колеги тут підтримують цю ситуацію. Треба брати досвід західних країн, треба брати досвід людей, які вже пройшли цей етап, не вигадувати на нашого українського велосипеду і робити нормальний цивілізований закон, який б регулював якби цей бізнес. Обов'язково треба цей бізнес виводити з тіні. Обов'язково. Пан Андрій був наступний, да. Знаєте, я думаю, ми всі пам'ятаємо той час, коли справді воно було все легалізовано, і коли в кожному переході, в кожному кафе, в кожному, я тут з паном Павлом абсолютно погоджуюсь, там ледь не в школі і в дитячому садку стояли автомати, де дуже багато дітей просаджували останні гроші і починали хворіти вже на ігроманію. Те, що зараз закон, який прийнятий першому читанні, починають поступово вихолощувати, тобто поступово нас починають підводити до тої ситуації, яка була до заборони, мається на увазі, щоб у нас знову в кожному найменшому приміщенні були ігрові автомати, а все до цього рухається. Це означає, що даний закон на сьогоднішній момент є абсолютно неприйнятний. В те, що потрібно регулювати даний бізнес, нікого сумнівів немає. Але ви самі навели приклад. З п'ятизіркового вже з'явилися трьохзіркові. Ви розумієте, що таке зірковість? І не готель, а готель на території. Тобто, ви самі розумієте, що таке зірковість в Україні і куди, яку зірку можна причепити при бажанні. Тому, якщо йде таке вихолощення, то тоді я вважаю, що дане регулювання має бути поставлено на стол. От я просто продовжу. Цікаво, вчора був брифінг цей після Національної ради реформ, там пан Саакашвілі. Каже, в Верховній Раді намагаються провести корумпований закон щодо легалізації грального бізнесу. А за його словами, президент і прем'єр-міністр погоджуються з Саакашвілі. То як так може бути, що Верховна Рада
приймає там на більшості. Ваша доктрина взагалі, якби ваша лідерка говорить про те, що за 4 мільярди гривень надходжень це треба спустити 40 мільярдів. Я ви хочу сказати, проти що Батьківщина категорично проти легалізації грального бізнесу, якраз в той період, коли наша держава знаходиться на такому рівні, що доходи населення практично там нічого. Періоди ці коронавірусу теж знешкодили і останні, мабуть, заощадження людей. Хто грає в нас в ці різні ігрищі? Саме якийсь середняк. До нас не приїжджають іноземці якісь, як в Лас-Вегас. Так, нема ж куди приїжджати, щоб, можеш Лас-Вегас. Щоб, да, щоб провести якісь екскурсії, щось подивитися, викласти гроші. Хто буде викладати ці гроші? От саме ті, які зверталися свого часу до уряду, до Тимошенка, зупиніть цей гральний бізнес, виносять з квартир останнє. Але ж сьогодні, коли йдуть військові події, коли накопичене дуже багато ще зброї різноманітної, то, мабуть, коли все останнє програєш, то підеш десь шукати ці гроші. Так, от бачите, це зірковий готель, це буде, там середняк би не пішов. Це будуть грати. Виникати ще якісь пограбування, мабуть. Це ж треба все цьому передбачити. Тому ну не час на сьогоднішній день розглядати цей гральний бізнес. Для треба Києва поставити, треба, поставити на стоп і крапка. Давайте ми зірковий трохи, бюджет. Щоб ми накопичили жирку, який цей жирок буде витрачатися, може, в бюджет України. А так українці останнє понесуть. Ні, от будуть... в контексті того, що ви ну, в Києві працюєте, якби, ну, я розумію, що державний закон і так далі, але він реалізовується на містах. Столиця України. І ви так однозначно, ну, не може бути, там, от нас тут навколо пару є п'ятизіркових готелей. Знову і, все це чи, буде. Чи воно, от все, все одразу все буде. Закінчиться тим, з чого починали. Це на базарах буде, це буде на тротуарах, це буде на перших поверхах житлових будинків, та ж, де кажуть, люди категорично проти. Фіскалів, але, ж поруч, але ж поруч всього будиночку зроблять якийсь готельчик на цьому першому поверсі і грати будуть. Ми спостерігаємо від нової влади, яка обіцяла реформу, що виявляється реформа – це легалізувати гральний бізнес. Ще там легалізувати проституцію – це точки прориву для України. Київ був інтелектуальною столицею Східної Європи. Тут проривними точками мають бути інші речі. І з іншого боку, навіть коли в кожному підвалі стояв гральний автомат, а скільки державний бюджет з цього отримував? Це тіньовий корупційний заробіток мафії, будьмо чесними. Ми бачимо, скільки мафія заробляє на маршрутках. Коли один малесенький маршрут від Броварів до Києва, як з'ясувалося, мільярди приносить в рік, половину бандитів цієї країни бореться. Тому розуміємо, про які це гроші йдеться. Тому те, що ви кажете, ми бачимо лобізм цієї гральної мафії, яка хоче, бо про що для них йдеться? Це легалізація коштів, це відмивання коштів. Закон про гральний бізнес мафії потрібен для того, щоб легалізувати кошти. Для того, щоб потім Ляшко чи хтось інший пішов, сказав, я виграв мільярд і показав крізь декларацію. Для держави зараз це, ну, як мінімум не на часі, 100% не на часі. А це до яких трагічних наслідків це приводить в сім'ях, коли діти виносять останнє, чи чоловіки виносять востаннє, тому що це ж зазиває. Чому, жінки, в світі, чому зроблені в світі ці перепони? Тому що для того, щоб зайти в п'ятизірковий готель, треба відповідно заробляти. Ні, так я ж про що говорю. В першому читанні така історія була. І в Києві достатньо нормальна концентрація п'ятизіркових готелей. Наші багаті в Монако їздять. Середній клас знищений за коронавірус, зачищений. Хто піде? Останнє з хатів будуть виносити. А мафії це потрібно просто для того, щоб свої кошти прокручувати, щоб показувати, як легалізується кошти. Я повністю погоджуюсь з колегами, абсолютно слушно було сказано. Я також розділяю цю думку, що легалізація грального бізнесу, вона не потрібна, вона є шкідливою. І те, що ви кажете про вихолощення закону, це якраз свідченням того, що не потрібні п'ятизіркові готелі і гральні автомати, потрібні масовий збір. Да? З цього світу по ниточці голому сорочка, але тут уже не голому, тут вже дійсно тіньові злочинні бариші.
Але я хотіла б звернути вашу увагу на те, що фактично гральний бізнес, незважаючи на формальну заборону, був легалізований певним чином весь цей час. І ми чудово знаємо, що діяло як мінімум два великих на загальнодержавному рівні угрупування, які займалися системно гральним бізнесом, наприклад, під брендом «Національна лотерея». Тобто в «Національній лотереї» ми бачили, вони виросли як гриби по всім районам, і там скрізь процвітав гральний бізнес. Причому на це правоохоронні органи закривали очі. Тому дуже важливо не просто забороняти, а дуже важливо, щоб ця заборона, вона таки виконувалась. Тому що її невиконання, вона призводить до чого? До монополізації цього ринку певними злочинними угрупуваннями, які взагалі концентрують всі потоки на собі. І цього неможливо припускати. Останнім часом я мушу сказати, що ситуація покращилася в цій сфері, але після того тільки, коли оці от лобісти грального бізнесу, вони через своїх депутатів не підтримали легалізацію, то по ним вдарили цілеспрямовано для того, щоб прикрити оці національні лотереї. Але це, знову ж таки, це політичні ігри, і вони нічого не мають спільного з інтересами людей. Пане Андрію, а в кіно, якби для Києва не потрібні такі ще раз, я не масові. Дивіться, я маю на увазі свою позицію. Завжди треба подивіться дивитися столиці світу. Ти ж там не на кожному куті стоять ці автомати, але дивіться, в готелях то вони є. Давайте тоді визначимося. Ми говоримо про те, як має бути, чи про те, до чого воно йде. Як має бути. Я вже сказав, що цей бізнес може бути легалізований, але з дуже суворими обмеженнями і по колу осіб, і по, як то кажуть, приміщення, по і локаціям, по зірковості готелю, і по локаціях. Тому що це справді в кожній країні це великі кошти до бюджету. Але ми ж говоримо про те, що зараз відбувається фактично підміна понять. Ми говоримо про те, що те, з чим ми, не ми, вони в Верховній Раді, прийшли до першого читання, нібито з гарною ідеєю обмежити, подивитись, показати і так далі. А зараз на етапі другого читання повністю підміняється первинна ідея, і ми повертаємося до того, що діяло до 2007 року. Тобто, фактично, те, що пропонується зараз, це повернення в ті часи, які були до заборони. Оцього бути не повинно. А як Київ може бути проти, ну, з депутатами? Пане Василю, от я хочу з цього приводу сказати наступне. От дійсно дуже багато грошей накопичилося у людей, ну, десь вони в тіні. Так? Це один бік. Другий бік – є офіційна бізнес, який заробляє гроші, є прибутки, і куди вони дівалися, хитрі люди, кудись за кордон вкладали, кудись в якісь офшори. А ми зараз опинилися в період коронавірусу в замкнутому просторі. Ми не знаємо, куди поїхати в достойне місце по Україні, навіть перепочити на якийсь там вихідний в замкнутий цей простір. То, мабуть, зараз не легалізація цього грального бізнесу, а треба думати, як сприяти, створити такі умови для нашого внутрішнього інвестора, бо ніхто до нас зараз не прибіжить за цими коронавірусами. Як їм вкладати гроші в розвиток інфраструктури, в промисловість, для того, щоб можна було і робочі місця мати, і для того, щоб можна було відпочити достойно, а не думати про те, як ще витягнути з гаманців простих людей ці гроші гральним бізнесом. Тобто це питання, якби будемо слідкувати. Ну, там 3,5 тисячі поправок. Сьогодні вони мужньо пройшли 80. 120, здається. Вже на цей момент 120. Ну, трошки ми відстали. Але так видно, що швидкість дуже висока. Да. Тепер, коли ми говоримо... От, пане Василю, як, можна буквально два слова? Я би хотіла сказати, без персоніфікації. Звичайно. Да. Дуже загальними, але дуже важлива думка, що наразі цей закон, він в принципі не є важливим за тих умов і за тих викликів, він які стоять як невідкладний, до речі, перед Верховною Радою. Я взагалі вважаю, що це нонсенс витрачати час на отакі закони. Кому потрібна ця легалізація зараз грального бізнесу? Тому можна я спробую відповісти на ті, хто не може по-іншому заробити гроші в бюджет і во власні кишені. Я спробую відповісти на питання, пані Наталі. Справді, оскільки в бюджеті діра, причому така дуже суттєва. Та як, наповнили, спонсор... він кинув Приватбанк, це... трошки кинув НАК «Нафтогаз», трошки кинув. Трошки, яке... І вже там 60 мільярдів в плюсах. Слухайте. Сьогодні вони сказали, що сьогодні рекорд встановили на цьому єдиному казначейському рахунку. За 12 років стільки грошей не було. Послухайте, давайте ми
дочекаємося офіційних цифр підсумків першого півріччя. І тоді будемо їх аналізувати, можливо, і в цій студії. Я просто за конкретний день. Тому, безумовно, це є ж достатньо швидким способом поповнення, не наповнення, а поповнення або латання дір в бюджеті. І я так розумію, що зараз один із моментів, який уже тим, хто керує державою, зараз це ж ліцензії треба буде купувати. Безумовно, це ліцензії, це податки, це збори, це там відсотки від виграшів. Це ж тільки на ліцензіях там мільярди можна зібрати зразу. Так воно виглядає. А закон про розмитнення автомобілів і євроблях не приймають. Бачите, це ж гроші на землі лежать. Там ділі, хто в темі, хто в схемі, насправді. Так, тепер відносно, от як пані Тетяна сказала, про робочі місця. У нас же ж, окрім там поступу, бізнес-ідей, бачень і так далі, є ще законні акти, які готуються, наприклад, там трудові кодекси, закони, новації і так далі. Всі зміни, які відбуваються в цьому контексті, ну дійсно вони йдуться стосовно того, що старе законодавство, м'яко кажучи, застаріло. А от є статті, там за 49 років не вносилися зміни і так далі. Якщо зацитувати, що передбачає новий проєкт Трудового кодексу і чому його називають рабським, і як він став причиною війни уряду з профспілками. А от насправді ми бачимо зараз ці протести, які відбуваються і так далі. Оці всі новації на арену Києва, якщо знову ж таки приземлити, вони стимулюють появу нового роботодавця, створення чи розширення бізнесу? Чи от, як пані Тетяна сказала, всі розумні, десь з Києва теж на офшори дивляться? Як ви відчуваєте ситуацію сьогодні? Дивіться, любий закон, він має, ну ми живемо по Конституції, у всіх різні права, людина це має бути перш за все, і зрозуміло, що людина має бути захищена, яка працює. І тому повинен бути баланс, який перш за все захищає людину від труда, а власника від якогось там самодурства, так будемо говорити. Але ж ті зміни, які зараз вносяться, от в цьому проєкті закону, вони трохи акценти зміщають від рядового працівника до рабовладельця, власника бізнесу. Тому що звільнити людину за бажанням роботодавця, ну це ніяким захистом не попахує. Тому там дуже багато питань, які потребують внесення змін, чи будуть вони враховані при обговоренні, поки в проєкті закону, який там в 2019 році був зареєстрован, да, в грудні 2019 року, якраз напередодні то там дуже багато прогалин. Ну, я ж бачите, називаю рабський, закритий, антиконституційний, там що це ще, пані Тетяна, він внесений в 19-му, а вперше його внесли в 11-му році. У нас ситуація яка? Там 95 редакцій, якщо бути чесними. У нас є діючий совєтський закон, кодекс законів про працю 71-го року, в якого внесено тисячі змін. Чи потребує осучаснення закон? Потребує. Але цей закон – це компроміс, пані Тетяна правильно сказала. Це компроміс між робітниками і компроміс між працедавцями. І це держава як арбітр. На жаль, цей законопроект не писали як компроміс. Цей законопроект писав бізнес під себе. Як бізнесу... А до... там же кажуть про трикутник, а де профспілки? І більше того, в цьому останньому законопроекті, дивіться, у нас яка ситуація була? Наші совєтські профспілки відмерли, це правда. Тобто ті профспілки, які створили в Совєтському Союзі, люди здавали гроші, це все перетворилося на фарс, воно не працює. І ми, на жаль, бачимо, що це не західні профспілки, де як чуть що там в Парижі не стається, профспілки виходять на вулиці, там, умовно кажучи, профспілки електриків, і біля них стоять профспілки поліцейських, і все місто стоїть. Як совєтськам телебачення. Ми, наприклад, мали досвід. Весінній марш профспілок. Ми мали, наприклад, досвід створення нових профспілок, наприклад, на Криворізькому металургійному заводі. Коли зайшли індуси, і ми намагалися створити незалежну профспілку, щоб якби там була страшна експлуатація праці. Приходить міжнародний бізнес, він тут не живе, їм взагалі байдуже. Їм потрібно заробити якомога більше грошей. Тому в даному випадку в законі чого я називаю рабським? Тому що скасовується 8-годинний фактично робочий тиждень. Там проблема з відпустками, можу спокійно звільнити людину. І ніхто не веде дискусії, власне, якби з людьми в цьому плані. Тому він написаний однобоко. Він написаний бізнесом, та ще й великим бізнесом, олігархічним бізнесом. Ми пам'ятаємо, та конфедерація
Федерація профспілкова Фірташевська, пам'ятаєте? Ну, це олігарх створив якби таку собі прокладку, яку він назвав профспілками. І тому він не працюватиме. Він викликав з 11-го року цей законопроект. Як би він не називав, це той самий законопроект. Ще з часів Азарова він внісся, і його кожного разу намагаються перевнести. Він буде викликати величезний спротив суспільства, і він буде викликати те, що українські робітники будуть втікати з України. Тому що закони про працю в Польщі, в Молдавії, в Молдові, навіть в Білорусі легші, навіть в Росії, ніж теж нам пропонують. Бо зараз не тільки проблема людині знайти роботу, зараз проблема знайти фахового робітника. Тому що ми всі розуміємо, а потім правильно укласти з ним на Західній Україні. Пане Юрію, безстроковий договір, строковий договір, короткостроковий договір, сезонний це договір. А в ітогі тебе звільнять. Трудовий договір зафіксований. Це вже інше питання. Зараз роботодавець, наприклад, на Західній Україні, в прикордонних областях, для того, щоб отримати робітника, мусить платити величезну зарплату і заглядати в очі робітникові, тому що якщо не так, він піде в Польщу. Після ухвалення цього законопроекту буде масову робітничу міграцію. Тому що він дійсно рабовласницький і немає жодного закону, який схожий в будь-якій країні Європи, про що ми говоримо. В цьому проблема цього законопроекту. Те, що він має ухвалений бути, так, тому що це совєтський закон 71-го року. Пане Василю, я хотіла би тут трошки збалансувати. Я особисто не вважаю ці зміни до закону рабовласницькими в такій мірі. Я вважаю рабовласництвом це оця от історія подвійних стандартів, коли люди працюють за зарплату в конвертах. І жорстке законодавство трудове радянських часів, яке наразі вже неможливо реалізувати, от воно так от таким збоченим чином і проявляється у вигляді того, що роботодавці, вони просто не оформлюють своїх співробітників і видають зарплати у конвертах. В такому випадку люди дійсно як раби, і вони не мають жодних ні соціальних гарантій, вони не можуть користуватись нормально своїми коштами. Зараз іде наступ на тіньові кошти, вони не можуть підтвердити свої доходи, але, на жаль, це явище зменшуватись, якщо не буде реформоване трудове законодавство, воно не буде. І скільки не намагалися якось притиснути роботодавців, уже були драконівські штрафи за неоформлення співробітників, драконівські штрафи за порушення трудового законодавства, ходили трудові інспектори, всіх лякали. І що? Зменшився тіньовий ринок праці? Не зменшився, тому що тіньовий ринок праці створюється конкретними конкурентними умовами, коли малий і середній бізнес може дати тільки стільки працівникам, скільки він може. І скільки ти йому не скажи, зобов'яжи, дай такі-то зобов'язання, уклади такі-то домовленості, дій так і так. Він просто тоді не буде офіційно приймати людей на роботу, що, власне, і відбувається. Тому я думаю, що коли ми шукаємо баланси між співробітником і роботодавцем, обов'язково треба враховувати реалії конкретно нашої країни. Не можна говорити про те, що ми можемо забезпечити такі умови, як в Європі, тому що це буде обман. Ми можемо це записати, але воно просто не буде виконуватись. І, відповідно, люди від цього страждатимуть ще більше, тому що вони будуть просто неоформленими рабами-працівниками, як це зараз і діє, і сотні тисяч людей в такому стані. Тому я тут за пошуки компромісів, балансів, виходячи з реальної нашої економічної ситуації і можливостей нашого бізнесу, який потрібен все-таки, він повинен виживати і розвиватися. Да, пане Павло. Дякую, пане Василь. Ну, дійсно, там є питання в редакції цього закону, саме з приводу того, що одноособно керівник може за 15 днів звільнити працівника, навіть не попереджаючи його, якщо цей працівник працює менше, ніж 6 місяців. Ну, і все одно компенсуєш грошима. Ні, якщо він звільняє, якщо він його попередить за 2 неділі, він нічого не компенсує. Якщо працівник працює менше, ніж 6 місяців. Якщо він працює більше, ніж 6 місяців, то за 30 днів. Але знову, це питання, яке, ну, я думаю, що кожен роботодавець витримає ці строки і буде в рамках чинного законодавства. Ну, тобто, він є питання до цієї редакції. По-друге, ситуація пов'язана з тим, що люди звикли вже працювати в певному ритмі і звикли до відпочинку, там 48 годин, це там субота, неділя, якраз ну, якби це вже декілька десятків років, багато років люди звикли до такої праці. На сьогоднішній день цей закон там регулює і зменшує відпочинок з 48 ну, в Європі там да, 4-денний є годин, робочий до, тиждень, 3-денний. До 24 годин. Ну, зрозуміло, що наша країна, вона дуже дивним способом трактує наше чинне законодавство і буде це використовувати, ну, якби не цивілізовано, це я так м'яко кажу.
Так, там є питання, пов'язане з пунктом, або з вони намагаються розкрити питання медіації. Тобто медіація – це коли в досудовому порядку можливо з працівником улагодити стосунки, якісь конфлікти, нюанси. Але ключове про те, що сказали колеги, про цей законопроект і цю редакцію законопроекту не обговорюють загалом. Чому не обговорюють загалом? Внесли його в 19-му році в грудні і все, крапка. Так? Хто його до цього якби обговорив? Ніхто. Пан Мілованов його вніс і все. І на сьогоднішній день, я думаю, що він буде прийнятий. А відчуття от в Києві, по, от, як пан Юрій починав, про люди, роботи, бізнес, відновлення чи найм людей? Є дефіцит тут відчуття? Насправді місто і пропозиція найголовніше. Абсолютно вірно. Тобто в місті Києві найнижче безробіття, найкраща забезпеченість роботою і найвищі зарплати. Давайте будемо абсолютно об'єктивними. Але і найвища цінність життя. Але і найвища цінність, зрозуміло. Але це людей не лякає. Ми маємо достатньо багато тих людей, які, наприклад, живуть в передмісті, працюють у Києві або приїжджають з інших регіонів, оселяються в Києві, працюють, платять податки тут. Тобто вища цінність життя чи вища ціна за життя тут нікого, як то кажуть, не лякає. А з приводу балансів, тут я хотів би підтримати пані Наталю, що баланси якраз регулюються, мені здається, не стільки трудовим законодавством, скільки фіскальним і законодавством про адміністративні правопорушення. Тобто, поки буде вигідно платити зарплату в конверто, які би санкції ми не запроваджували, або там уряд не запроваджував, чи Верховна Рада, знайде можливість раз. І завжди підприємець дивиться, що вигідніше. Якщо вигідніше десь навіть пійматися і заплатити штраф, але все одно платити зарплату в конверта, то це буде питання робитися. Покарати. Тому питання стимулювання і питання уже законодавства податкового. Бо насправді, якщо ми подивимося на просту статистику, відкриті цифри, кількість населення в Україні, кількість населення в Києві, то ми будемо бачити, що десь близько 10% населення України мешкає в Києві. Пане Василю, дивіться, зараз колега Андрій сказав дуже таку цікаву річ, і він якби прийшов до того, що закінчив тим, що питання оподаткування, так? Ну, тобто, питання оподаткування на сьогоднішній день – оце головне. Прогресивне питання оподаткування – оце головне. І тоді нікому не буде вигідно в конвертах заробітна платня, нікому не буде вигідно не укладати договорів трудових. Найбільше саме тут, в столиці, він сконцентрований через все. Пан Андрій про що хоче сказати? Він каже, що не з того боку починають. Але я хочу ще одну ремарку сказати. Але і в місті Києві найвище, як то кажуть, білих зарплат. Наш податок на доходи фізичних осіб, який є фактично бюджетоутворюючим в місті Києві, є податок на доходи фізичних осіб, тобто він справляється з білих зарплат. Ми розуміємо, що оскільки зростає його надходження з року в рік, ну, не беремо зараз цю ситуацію, пов'язану з пандемією, з коронавірусом, безумовно, там буде трошки більш проблемно. Але в цілому ми говоримо про те, що і рівень білих зарплат так само зростає. От оскільки велика кількість людей, які тут працюють зараз, які працювали в Києві, які планують працювати, які є пільговиками, теж от останніми днями виникло і в мас-медіа по всій Україні, бо воно так чи інакше стосується багатьох сімей, хто приїжджає і виїжджає. От реально, що пасажири, що мають право пільгового проїзду в громадському транспорті Києва, зможуть користуватися проїзними посвідченнями старого зразка до кінця року. Ми ж тут чули, минулого ефіру ми якраз до цього підійшли питання, ідеї були різні. І там запровадити цей талон спеціальний, чи роздати всім, чи якось домовитися з державою, щоб вона відшкодовувала. В результаті вирішили почекати, відтермінувати до завершення року. А далі? Ну, це тому що державний бюджет не відшкодовує місцевому бюджету гроші за пільгові категорії. І як? Просто це пов'язано з запровадженням електронного квитка, який відкладається саме через це. Я хотів би на цьому наголосити. Хоча абсолютно все готове до запровадження електронного квитка. Не лише в підземному транспорті, а й в наземному, і в фунікулері, і в інших видах транспорту. Тому
Чому? Тому що у нас виникає питання пільговиків киян і пільговиків не киян. На жаль, маємо говорити відверто. В контексті робочих сил. От, маємо місць, говорити, якраз, що так. Близько 300 тисяч пільговиків не киян щодня користуються київським громадським транспортом. Ми раду всіх приймаємо, ми всіх любимо, ми всіх поважаємо. Але ми повинні розуміти, що, що це не зовсім справедливо по відношенню до киян. І що з міського бюджету ці кошти мають відшкодовуватися. Тому, чому багато разів переносилося це питання і зараз востаннє вже перенесено на 1 січня 2021 року? Тому що з урядом досягнуто, міська адміністрація з урядом досягла певного компромісу, що уряд до кінця року це питання вирішує і закладає вже в бюджеті на 2021 рік якісь кошти для того, щоб це відшкодувати. Бо у нас доходить до абсурду. Пільговик, який їде в своєму населеному пункті громадським транспортом, він платить. До Києва він їде, він платить. А в Києві він уже не платить, тому що... Пане Андрію, ключове слово «якісь кошти». Це... Ви знаєте наш уряд і нашу Верховну Раду, тому передбачити... 100 тисяч, це ж теж якісь кошти. Передбачити, але, що це але буде. Але Андрій лукавить в одному, що вони провалили введення електронного квитка, бо це не пов'язано з пільгами. Нагадай, коли це було... Нічого не провалили. З 1 липня нагадайте, коли міський голова обіцяв вести... Готові запроваджувати електронний квиток. А ваша позиція? Питання в іншому, що пільговики просто 300 тисяч кожного дня будуть стояти під... Ви на пільговиках стільки грошей списали собі? Тому що нема обліку пільгових. Іще раз, держава. Пане Юрію, з документами. Насправді, пільги встановлює держава. Не використовували слова, не підкреслювали документи. Я готовий про це суд з ними ходити, тому що мільярди списують на перевезення пільгових пасажирів, які ніким не формалізувати. Ми ж в прямому ефірі. Пане Андрію, пане Юрію, будь ласка, ми все почули, домовилися. Я поставив запитання до пані Тетяни. Ми знаємо позицію президента, що в нас є всі підстави з нашими мозговими центрами, з нашими фахівцями зробити страну в смартфоні. Так? У нас потужний інтелектуальний працює люди, які не тільки в Києві можуть запровадити єдиний електронний квиток, а це можна на базі навіть Києва зразка зробити по всій державі. Тому питання тут тільки до президента, до уряду. Швидше повертайтеся, доганяйте цю столицю. Тому що ви прийшли до влади, вам ще треба вчитися і вчитися. Тому питань нема. Дійсно, треба десь 8 законів подолати для того, щоб от вплестися всій державі під можливості Києва. Треба негайно це вирішувати. Тому що зрозуміло, що кияни не можуть страждати, але ж дуже багато людей, які були в АТО, в військових подіях приймали участь. І вони, да, і вони тут працюють, і треба, щоб вони користувалися цим. Да. У нас пару хвилин залишається, будь ласка. Пане Василь, по-перше, треба сказати, що ці зміни, вони будуть стосуватися більше всього не киян, а людей, які приїжджають в Київ, тому що там буде така система. Тобто, якщо людина має якісь пільги, він на сьогоднішній день він показує своє посвідчення і безкоштовно їздить. Да? І до кінця року ця норма залишається. До кінця. Після нового року буде інша система. Тобто, людина повинна буде купувати квиток після на загальних підставах. Після того використати цей квиток, а після того зібрати купу паперів, звертатися до соціальних служб для того, щоб йому компенсували. За своїм місцем проживання. Але все треба робити в електронному вигляді. Це дуже важлива, на мою думку, інформація, тому що от така буде система. Тому дійсно треба вводити електронну картку, дійсно треба це пришвидшувати, це по-перше. І по-друге, на сьогоднішній день, інформую колег, Кабінет міністрів не дав роз'яснення, і ми всі чекаємо цього роз'яснення, як це буде на практиці працювати. Дякую. Є хвилинка, можу вам дати слово. Так, я хотіла би тоді підвести резюме. От Андрій Миколаївич дуже гарний зразок сказав, цивілізованої співпраці між загальнодержавною владою і місцевою. Кияни не повинні своєї кишені компенсувати пільговикам, які не кияни. Але в той же час, якщо державна влада може це компенсувати, це дуже гарний варіант. Тому будемо сподіватися, що це буде вирівняно, так, і буде реалізовано якраз цю версію, а ми, як депутати,
виконавча влада, будемо цього домагатися і будемо вимагати із інших питань, щоб державна влада поверталася до киян обличчям. Мені сподобалось, пані Тетяна сказала, нас доганяла. Нарешті Київ. Доганяла в тому числі, краще випереджала. Дякую, колеги, за ваш час. Дякую нашим глядачам. Я нагадаю, Тетяна Меліхова, Юрій Сиротюк, Наталія Мунойленко, Павло Тесленко, Андрій Странніков в нашій програмі, яка називається «Погоджувальна рада». З певними інноваціями, з певними знаннями, з сенсаціями. І в нас категоричні такі розмови відбувалися, дискусії, я б навіть сказав. Так що, я думаю, що із користю для себе ви провели цей час в прямому ефірі телеканалу «Київ». І ми дякуємо Центру публічної комунікації та інформації Київської міської державної адміністрації. Хай вам щастить, до побачення і до наступної середи.